З навчально-виробничого підприємства у шелтер для переселенців. Українське товариство сліпих у Дніпрі розселяє, годує та забезпечує всім необхідним людей, які тікають від війни. Про роботу дніпровського шелтера та їхні потреби дізнавалась знімальна група «Відкритого». Раніше в цьому приміщенні люди з порушеннями зору виготовляли будівельно-оздоблювальні матеріали та електротехнічну продукцію. Зараз організували місце прихистку переселенців. Тут є душ, ліжка та невеличка кухня. Директор підприємства зазначає, вже на другий день війни тут поселили 26 харків'ян. Тоді зрозуміли, це тільки початок. Зробили більше спальних місць та організували харчування. Переважно приймають людей з інвалідністю, проте не відмовляють нікому, хто рятується від війни. Через 10 днів ми зрозуміли, що люди просяться, а коли плачуть діти в телефонну трубку, то ти навіть не можеш відмовити, тому ми розпочали облаштовувати кабінети. Один, другий, третій, потім пішли битовки, побутові приміщення, потім медпункт, бібліотека. Десятирічний Артем разом з родичами тікав з-під обстрілів із Сєвєродонецька. У Дніпрі сім'я вже тиждень. На альбомному аркуші хлопчик малює мультиплікаційних воїнів та зайвий раз не хоче згадувати пережити. Радіє тому, що зараз є дах над головою, ліжко та гаряча їжа. Ми жили цілий місяць в підвалах, і тут приїхали. Сюда, здесь очень тихо по сравнению с Родонецком. Там очень громко. Когда попали напротив, все собрались, и мы уехали сюда, в Днепр. Ми їхали 8 часов. Живе у шелтері пані Світлана разом зі своєю родиною та песиком Бучем. Тікали з Краматорська. Кажуть, тут почуваються в безпеці і вдячні працівникам підприємства за турботу. Зараз тільки моляться за те, щоб російські освободітелі не дійшли до Дніпра. Жилье дали, постельку дали, кровати дали, матраси, одеяла, ложки, вилки, тарелки. Ну, продукти – це само собою, кожен день, а то й два рази в день. І сладенькая, вкусненькая. А Єлизавета Федорівна з донькою до останнього не полишала домівку у Слов'янську. Каже, щастя, що вибралися живими. Ми до останньої хвилини були в Слов'янську, до останнього. І коли сказали, що буде кольцо, Краматорськ і Слов'янськ, ми вимушені були використовувати таксі, заплатити гроші, щоб нас сюди привезли. Отозвалися всі, хто змог, привезли сюди, в цей рай. Вони проявили заботу о нас, предоставили нам ідеальні умови, тепло. І з душою і серцем на будь-яку просьбу відповідають. Шелтеру допомагають їжею, речами першої необхідності, одягом, небайдужі люди та волонтери. Вдалося навіть придбати додаткову пральну машину. Наразі зайняті більшість приміщень, придатних під житло. Площа ще є, однак необхідні ресурси та додаткові руки, аби її відремонтувати. Це раніше було складське приміщення, до складського воно було производственне. Ми його, мабуть, років 5 або 6 вже не використовуємо. Потому что нет необходимости. Но оно требует ремонта. Если его привести в порядок, то здесь где-то по минимальным подсчетам, человек 20 точно сможет зайняти місця. Якщо хочете та можете допомогти, звертайтеся за телефонами, що бачите на екранах. Крім того, підприємство і надалі готове працювати та прискорювати нашу перемогу, тому приймає замовлення на профільну продукцію. Вікторія Вахрушина, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».